Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Готуються до нового навчального року. На Дніпропетровщині вже вакцинували понад 30 тисяч освітян. Плюс один. У ЦНАПі Кам'янського запрацював новий сервіс шеринг документів через застосунок «Дія». 29 камер уздовж багатоповерхівки на Великій Діївській. У Дніпрі реалізують проєкти переможці за програмою «Бюджет участі». Натиснув на квітку, дізнався, де святкувати. Мінкульт створив цифрову мапу заходів у регіонах до 30-річчя незалежності України. У Дніпрі втілюють арт-проєкт «Ракета часу». Його мета – увічнити цікаві історії з життя дніпровських ракетобудівників. Про це та інше більш детально. Понад 30 тисяч освітян вже вакцинували на Дніпропетровщині. Із них тисяча – це вчителі та вихователі Нікополя. У центрі масової вакцинації загалом зробили майже 17 тисяч ковід-щеплень. У школах та дитсадках міста зараз працює 1300 педагогів. Нині щеплення зробили майже 77%. Нагадаємо, сьогодні у регіоні працюють 30 центрів масової вакцинації та понад 200 пунктів імунізації. Щеплення безкоштовне. Вакцину пацієнти обирають самостійно. Загалом на Дніпропетровщині зробили більш ніж 590 тисяч щеплень. Для мене це дуже важливо, адже я у тому році перехворіла на хворобу із запаленням легень. Хвороба перебігала дуже тяжко. І тому я свідомо сьогодні прийняла рішення вакцинуватися. Ми спочатку організували 4 пункти щеплення в 4 амбулаторіях, на окраїнах міста і центрі міста. А з 15 липня відкрили центр масової вакцинації в цьому прекрасному місті, в центрі міста. І у нас завжди тут є люди, завжди приходять люди. В вихідні дні ми працюємо, і в святкові дні. Вакцинуємо 4 видами вакцин. Тобто всі вакцини, які представлені на даний час в області, це Pfizer, Moderna, AstraZeneca, CoronaVac, доступні в цьому центрі вакцинації населення. Вакцини достатньо. На даний час на всій території області десь близько 400 тисяч доз всіх цих вакцин, які представлені. Тому я ще раз говорю, приходьте, вакцинуйтеся. Імунізували в області від корони понад 80 дітей. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. У Дніпровському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 5 підлітків імунізують американо-німецьким препаратом Комірнаті. Дітей від 12 років вакцинують від коронавірусу за певних умов. Зокрема, коли є ризик важкого перебігу недуги через супутні хвороби. Або якщо дитина їде до родичів на навчання чи змагання до країн, які вимагають міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Тестуватимуть на ковід дітей від 3 років. Із 18 серпня в Ізраїлі перевірятимуть малечу перед відвідуванням шкіл, басейнів, готелів чи спортзалів. Влада країни пояснює, що попри великий відсоток вакцинованих дорослих, хвороба може поширюватися. Про це пише видання The Guardian. Прем'єр-міністр Ізраїлю заявив, що наступної середи держава фінансуватиме необмежену кількість тестів для дітей від 3 до 11 років. По всій країні вже відкрито 120 центрів швидкого тестування. Скринінг на цих станціях коштує 52 шекелі, десь 17 євро, і дозволяє перевіреним отримати зелений квиток, дійсний протягом 24 годин. І послухати музику, і вакцинуватися. У Дніпрі на музичному фесті «Без віз» розгорнуть пункт масової імунізації для охочих щепитися від ковід. Працюватиме він 14 та 15 серпня на Монастирському острові, повідомили в облдержадміністрації. Пункт розгорнуть біля канатної дороги. Намети позначать плакатами «Вакцинуйся тут». Працюватимуть 2 медбригади. Одна щепитиме вакциною «Модерна», інша – «Коронавак». Охочим загартувати імунітет із собою треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Усі, хто відвідає музичний фестиваль «Без віз», прошу взяти паспорт та код та, будь ласка, відвідати наші вакцинальні сесії, які відбудуться в суботу та в неділю. В суботу з 9 ранки до 17 вечора, а у неділю з 10 ранки до 15 години дня.
дуже активний і швидко поширюється. Перші смерті від штаму Дельта фіксують в Україні. Зокрема, уже на Вінниччині 3, одна у Києві та одна на Житомирщині. Крім того, вчені Національної академії наук України спрогнозували зростання захворюваності на коронавірус у найближчі тижні. Кажуть, це тісно пов'язано зі штамом Дельта. Так, за словами науковців, потужну нову хвилю варто очікувати, коли частка зараження індійським штамом досягне приблизно 90% від нових випадків недуги. Що відомо про варіант Дельта та як захиститися від нього, у студії відкритого розкаже Дмитро Степанський, доктор медичних наук, професор, завідуючий кафедрою мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпропетровського медуніверситету. Вітаю вас. Тож розкажіть нам, будь ласка, чим Дельта відрізняється від інших штамів? Справа в тому, що всі живі організми, в тому числі бактерії, в тому числі віруси, вони здатні до мутацій. Тобто всі віруси мутують. Коли ці мутації стають важливими для вірусної популяції, вони закріплюються в вірусної популяції, і ми говоримо про те, що цей збудник, зокрема вірус, він еволюціонує. На жаль, він може еволюціонувати в таку не дуже гарну для нас сторону, тобто це збільшення трансмісивності, тобто він більш стає заразним, або він має здатність уходити від імунного захисту, або коли людина перехворіє, або після вакцинації. І також це може, скажімо так, зробити цю хворобу більш важкою, да? Тобто важкість симптомів може бути більше. Тоді ми говоримо, що це з'являються нові варіанти. І якщо вони відповідають оцим хоча б одною з трьох у цих пунктів, то ми говоримо, що це варіанти, що викликають занепокоєння. Тому що є і інші варіанти, там варіанти, які викликають інтерес, так інше. Так от, варіант Дельта – це типовий варіант, який викликає занепокоєння. І це дуже небезпечний варіант, який стає домінуючим, вже став він домінуючим по всьому світові. А чим супроводжується штам Дельта? Якими симптомами? Потрібно сказати, за рахунок чого він стає таким небезпечним, да, і стає саме домінуючим. Справа в тому, що цей варіант накопив дуже велику кількість отих критичних, несинонімічних, тобто важливих мутацій, які надали йому нових властивостей. Завдяки цьому він став більш таким небезпечним. Тобто вже доведено, що в нього більша трансмісивність, тобто він легше передається, тобто він приблизно на 60% більш заразний, ніж попередні варіанти, тобто це варіант альфа. Крім того, змінюються симптоми. Вони, напевно, вони стають більш важкими і вони трошки змінюються. Якщо попередні варіанти, ми говорили, що там є втрата нюху, втрата смаку, да, і певні інші симптоми, то наразі це симптоми, які дуже схожі на симптоми гострої респіраторної інфекції. Тобто це нежить, це головний біль, це біль у горлі і дуже-дуже рідко це втрата нюху і втрата смаку. Крім того, з'являються, на жаль, інші важкі симптоми. Це тромбози, це, відповідно, які можуть призвести до гангрени, це порушення шлунково-кишкового тракту, це порушення слуху і таке інше. Чи можна якось убезпечитись від зараження та як саме? Можливо, я відкрию секрет, але ефективного лікування наразі коронавірусної інфекції COVID-19 немає. Немає ніякі там часник, ніякі вітаміни, ніякі так звані противірусні препарати, вони не забезпечують ані ефективного лікування, ані ефективної профілактики. Це все омана. На сьогодні найбільш дієвим захистом є повний курс вакцинації будь-якою вакциною, яка дозволена у нас в Україні, яка схвалена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Чи мають ризик захворіти ті, хто вже імунізувався? Дуже класне питання. Тобто ви підняли питання так званих breakthrough infections, тобто проривні інфекції ви можете зустрічати в літературі, в відповідних джерелах цей термін. І це дійсно так. На жаль, в нас таке, ну як би мовити, антропософське представлення про епідемію. Да, не все, на жаль, залежить від людини. Вірус також мутує. І якщо ми не маємо вакцину, яка на 100% захищає від зараження,
а ми її не маємо на сьогодні такої вакцини, то відповідно ми можемо очікувати так звані ці проривні інфекції. Але якщо ми піднімемо статистику, то цей відсоток буде вкрай мізерний. Я вам ще раз дуже дякую, що завітали у студію відкритого. Дякую. А сьогодні у студії відкритого був Дмитро Степанський, доктор медичних наук, професор, завідуючий кафедрою мікробіології, вірусології, імунології та епідеміології Дніпропетровського медуніверситету. Говорили про поширення небезпечного штаму коронавірусу Дельта та як від нього вберегтися. Плюс один. У ЦНАПі Кам'янського запрацював новий сервіс – шеринг документів через застосунок «Дія». Шеринг – це сучасний спосіб надання копій цифрових документів. У Центрі адмінпослуг кажуть, нова послуга підвищить ефективність роботи і скоротить час на обробку та перевірку документів заявників. Докладніше у наступному сюжеті. Кам'янчанин Максим вже понад 3 роки користується послугами Кам'янського центру надання адміністративних послуг. Цього разу прийшов, щоб оформити документ про прописку-виписку. Чоловік радіє, говорить, новий сервіс значно спростив процес збору документів. Тепер все швидко і зручно. Ця функція удобна тим, що не потрібно з собою кучу документів вносити. Просто відкрив приложення, продиктував сотруднику ЦНАПа штрих-код з приложення. Він все сканував, я підтвердив, упрощає. Щоб скористати новим сервісом потрібно мати при собі лише мобільний телефон та встановлений на ньому застосунок «Дія». Наразі шерити можна закордонні ID-паспорти та ідентифікаційний номер. Ми застосовуємо цей сервіс при реєстрації місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання або отримання, наприклад, довідки про склад сім'ї. В цьому випадку необхідно вводити до інформаційної системи дані паспорта. Це дуже зручно та швидко, тому що в цьому випадку не потрібно мати при собі оригінал ID-картки, оригінал документу, і не треба витрачати кошти на додаткові копії документів. Співробітники ЦНАПу переконують, користування цим сервісом цілком безпечне. Копія документа передається із системи в систему та працює лише за згоди користувача. А ще у мобільному додатку міститься інформація про те, кому і коли надали копію документів. Випробував на собі новий сервіс і очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Перевага в тому, що ці клієнти, які до нас звернуться з цього сервісу, вони будуть вже в нашому ЦНАПі підключені до всіх сервісів. Я думаю, що зараз люди, коли зрозуміють, як це буде скоротше там час перебування у ЦНАПі і так далі, я думаю, що ця послуга також буде дуже актуальна. Наразі у Кам'янському працюють головний офіс та 3 філії Центру адмінпослуг. Там щодня обслуговують 1500 містян. Кожен з них тепер може скористатися новим сервісом. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Без рятувального жилета та нарукавників зась. В аквапарку Дніпра після загибелі хлопчика змінили правила відвідування великого басейну дітьми до 14 років. Відтепер їх туди не пускатимуть без супроводу дорослих. Без жилету та нарукавників туди можна лише, якщо батьки напишуть відповідну заяву. Нагадую, в одному із дніпровських аквапарків 8 серпня помер 9-річний хлопчик. Досі заклад не працював, а відсьогодні відновлює свою роботу. Поліція відкрила 3 кримінальні провадження. Нещасний випадок, службова недбальність та злісне невиконання батьківських обов'язків. У Дніпрі затримали озброєну групу серійних крадіїв. Правоохоронці встановили причетність 6 осіб до скоєння низки крадіжок на території Амур-Нижньодніпровського району. Злодії спеціалізувались на крадіжках майна з торговельних павільйонів. Чоловіки діяли за попередньою змовою, переважно вранці на території місцевих ринків. Проникали до приміщень і грабували каси, а також забирали сейфи з грошима та інші цінні речі. Під час обшуків правоохоронці вилучили предмети, схожі на пістолет, гранату та обріз мисливської рушниці. Зловмисникам повідомили про підозру. Їм обирають запобіжний захід. Крадіям загрожує тюрма від 3 років до 6. Крім того, правоохоронці перевіряють грабіжників на причетність до аналогічних злочинів у місті.
Сучасний ремонт і обладнання. У міській поліклініці номер 2 завершили модернізацію хірургічного і травматологічного відділень. Нині там сучасні меблі, світлі кабінети, коридори та операційні. Закупили й нове медичне устаткування. Також у будівлі оновили систему каналізації та батареї. Комунікацію у медзакладі не ремонтували понад 30 років. Відтак взимку там було холодно, а влітку надто спекотно. Тепер же комфортно буде і медикам, і пацієнтам. Встановлена нова плитка на стінах, на полу. Також була замінена повністю система електрики, встановлено нові освітлення та кондиціонер. Закуплено офісні та медичні меблі, апаратуру, водонагрівачі, хірургічні мийки. Стало дуже класно. Ми тепер нагадуємо приватну клініку. Реконструюють, щоб заощаджувати. У Дніпрі продовжують оновлювати систему теплопостачання. Зокрема, у котельні на Шевченка 17, що обслуговує житловий будинок та технікум зварювання та електроніки, вже замінили старий 30-річний котел, змонтували нову автоматику і встановили сучасний пальник. А по вулиці 20-річчя Перемоги 36 створюють із цегли захисне покриття на котлі. Це дозволить уникати тепловтрат та зменшити викиди в довкілля. Цьогоріч, готуючись до нового опалювального сезону, у Дніпрі вже замінили майже 50 кілометрів тепломереж та відремонтували 33 котли. Оборудование довольно-таки устаревшее, расход идет лишний газа, что влечет, конечно, лишние расходы. И на нашем предприятии, в общем-то, уже последние годы идет большая программа по модернизации и замене старого оборудования. Произведена замена трубной части котла НИИ-105 в котельной 20 лет Победы 36. И выполняется обмуровка этого котла с последующей заменой горелки на более современную, что позволит повысить экономичность этого котла, ну и сэкономить газ и снизить выбросы в окружающую атмосферу. Але на деяких територіях опалювальний сезон під загрозою. У Кам'янському теплопостачальники заборгували Дніпропетровськгазу за розподіл блакитного палива – понад 21 мільйон гривень. Серед злісних боржників – Кам'янська теплогенеруюча компанія. Вони винні майже 13 мільйонів гривень, тож газовики вирішили судитися. Чимало завинила й Дніпровська теплоелектроцентраль. У Дніпропетровськгазі кажуть, боржникам можуть не підключити газ на початку опалювального сезону. Заборгували підприємство за доставку й мешканці Дніпропетровщини. Загалом 38 мільйонів гривень. Доходів АТ «Дніпропетровгаз» отримує саме за послуги з розподілу природного газу, надані тепловикам. Тому зниження рівня розрахунків з їхньої сторони негативно буде впливати не лише на фінансове становище внутрішнє нашої компанії, а й на взаєморозрахунки з контрагентами. Наприклад, такими як оператор ГТС України. Тому на сьогодні я звертаюся до всіх учасників даного процесу посприяти все-таки у вирішенні питання погашення заборгованості. У Дніпрі реалізують проєкти переможці 5-го етапу конкурсу «Бюджет участі». У дворі багатоповерхівки на вулиці Велика Діївська, 4, встановили камери відеоспостереження. Цю ініціативу підтримали 2 тисячі дніпрян. Місцеві розповідають, давно потерпали від крадіжок та аварій. Тепер вздовж їхнього будинку змонтували 29 камер. Вони цілодобово пильнуватимуть зони поблизу під'їздів та прилеглу територію. На це з міського бюджету виділили понад мільйон гривень. Камери приєднають до системи «Безпечне місто». Тож поліціянти та інші оперативні служби зможуть переглядати відео онлайн. Вже третій рік поспіль ми співпрацюємо з Департаментом інноваційного розвитку при реалізації програм, які стосуються безпеки мешканців нашого міста. А саме встановлення камер відеоспостереження біля будинків в мікрорайонах нашого міста. Якби за цей час ми реалізували вже 5 проєктів, більше ніж на 2,5 мільйони. Встановили більше 70 камер вже. Так? В цьому році в нас в планах є реалізація 8 проєктів і встановлення 93 камер. Взагалі проєктів було подано з камер 44 проєкти за весь час існування бюджету участі з 1 по 5 етап. З них стали переможцями 15 проєктів, 5 вже реалізовано у 2018, 2019, 2020 році. І зараз на реалізації ми маємо 9 проєктів з камерами.
Кращі з кращих. У Дніпрі відзначили найактивнішу молодь міста. Урочистості приурочили до Міжнародного дня молоді. На ньому відзначили 50 ініціативних та активних дніпрян – школярів, студентів, волонтерів. Подробиці – далі у сюжеті. Серед нагороджених до Міжнародного дня молоді 16-річна школярка Аделіна Д'якова. Їй вручили подяку за активну участь у житті Дніпра. Дівчина зізнається, пишається нагородою і приємна, що і її участь в різних молодіжних заходах не залишилась непоміченою. За участь у різних заходах, які, наприклад, у нещодавному екобатлі, можливо, ще написання диктантів, а також я завжди постараюся допомогти молодіжній раді у різних якихось заходах, що стосовно до нашого міста, адже я дуже люблю громадську діяльність та допомагати рідному місту щось зробити. По-перше, це приємно, і по-друге, це якась відмітка того, що не дарма ти робиш щось для себе, і не тільки для себе, а ще й для інших. І це мене мотивує рухатись далі та допомагати. Адже це і цікаво, і корисно. Людина із активною громадянською позицією і 20-річний голова Ради студентів Дніпровської політехніки Валерій Міщенко. Розповідає, протягом року організував для студентів свого вишу багато цікавих та корисних заходів. Ми організовували підготовку до студентської весни, і наш університет посів перше місце у цьому заході. Ми в майбутньому плануємо організовувати велику купу заходів. Ми організовуємо спікінг-клаби для студентів, щоб вони навчилися розмовляти саме англійською мовою. Ми організовуємо кіберспортивні турніри, щоб студенти мали змогу розвиватися в цьому напрямку, отримувати за це призи і проводити свій час цікаво. Голова молодіжної ради Дніпра зазначив, важливо відзначити і дякувати енергійним та завзятим молодим людям, оскільки вони мотивують і навколо них гуртуються інші. Найголовніше, аби студент, учень, активіст гуртожитка або просто волонтер, який протягом року ініціює, є активним, який бере участь у наших заходах, отримав цю відзнаку. На церемонію нагородження запросили лідерів студентського і шкільного самоврядування, молодіжних громадських об'єднань та волонтерів. Кожен з них зробив внесок у розвиток молодіжного суспільства Дніпра. Молодіжні організації, студентські об'єднання, шкільне самоврядування протягом року пропонує ініціативи, підтримує існуючі ініціативи, активно бере участь у молодіжних і не тільки проєктах екологічного, соціального, культурного, спортивного спрямування. І сьогодні тут будуть відзначені ті, хто зробив більший внесок. Урочистості організували в молодіжному центрі Дніпра. Загалом відзначили 50 найкращих молодих людей. Їй вручили подяки і подарунки, канцелярські набори, годинники та коркові дошки. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, ОПНюз, телеканал «Відкритий». Натиснув на квітку, дізнався, де погуляти. Міністерство культури створило цифрову мапу святкування до 30-річчя Незалежності України. Кожен регіон позначений унікальною квіткою. Клацнувши на неї, можна побачити інформацію про місце, час та дату урочистих заходів у своєму місті чи селі. На онлайн-платформі також зручно шукати програму святкування за локацією та датою. Є там і посилання на соцмережі та інші сайти. Малюнок, медаль та QR-код. Музей машини часу долучився до арт-проєкту «Ноосфери» та створює свою ракету часу. На ній розміщують цікаві історії з життя працівників КБ «Південне». Ракетобудівники розповідають, а художники образно втілюють їхні оповідки на папері. Всередині кожного малюнку – девіз історії. Як з'являються картинки та як можна повністю прочитати історію, знає наша Вікторія Вахрушина. Иду так в задумчивости по лесу, и вдруг вижу перед собой кабана. Ну и не какую там хрюку домашнюю, а настоящего, дикого, с свиклами, торчащими изо рта. Це лише одна історія, що сталася з експрацівником КБ «Південне» Анатолієм Кармановим в його подорожах. Каже, пригода весела і водночас небезпечна, тому і запам'яталась. Тож саме її чоловік вирішив увічнити на ракеті часу. Це арт-проєкт, що має зібрати для нащадків цікаві історії життя ракетобудівників. Почав потихоньку здавати назад, не скрипя снігом, потихоньку, ускоряясь. Смотрю, что мой визави не движется на месте. Думаю, тут что-то не так. Подхожу ближе, и вдруг меня начинает разбирать истерический хохот. Кабанчика как такового-то не было.
расщелине между деревьев торчала только его голова. Разместиться на ракете история пани Ларисы. Вона поделилась своими пригодами у Барселоне. Как заблукала та тікала від не дуже гостинних місцевих. Каже, в захваті від ідеї проєкту. Тут же ж не показують історії, які у нас були на виробництві. А тут показують інші такі сторони кожної людини, які в кожного були хобі, які були зацікавленості. І що з людьми відбувалося у приватному житті. Я думаю, що це навіть дуже цікаво. Пригоди з приватного життя ракетобудівників зображає дніпровська художниця Галина Шевцова. Каже, для натхнення спершу читає історії, а потім вже малює картинку, яка передала суть оповідки, і пише фразу, що є лейтмотивом. Щоб дізнатися історію повністю, треба відсканувати QR на кожному малюнку і за посиланням прочитати. Наше завдання як художників не тільки стисліше намалювати, а надихнутися і передати, як я відчуваю, передати іншим людям, не тільки художникам, що ці історії заводчан, вони діють і досі, діють не тільки на наші сім'ї, але й на наших друзів. На ракеті в музеї машини часу ілюструють 55 розповідей. Кажуть, всі художники, які хочуть підтримати проєкт, можуть зробити це в День Незалежності на фестивальному причалі у Дніпрі. Завершити роботу над ракетою часу планують восени. Цим проєктом ми сподіваємося, що кроме того, что мы отобразим этих 55 человек на ракете, мы поможем человеку в своей голове правильно разложить историю про своих родственников. Потому что время проходит, вроде бы человек вот был живой, а завтра его нет. И спросить то, что было вот совсем недавно, не у кого. То есть мы просто как бы хотим привить такую культуру получения информации от людей для того, чтобы она как бы сохранилась для будущих поколений. Наразі на ракеті розмістились десяток історій. Після завершення арт-проєкту її продадуть на благодійному аукціоні у парку Гагаріна. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Після випуску новин дивіться програму «Шах і мат». У гості до студії завітає заступниця директора Національного історичного музею Валерія Лавренко. Вона розповість, як музейники Дніпра готуватимуться до святкування 30-річчя Незалежності України. А більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте й про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, зателефонуйте на гарячу лінію 068-12-34-854. Залишайтесь з відкритим і нехай щастить!